У п'ятницю, 16 грудня, у Славутичі ми побачили святого Миколая зі Снігуренькою. Біля виконкому вони благословили культ працівників міста, які прикрасили ялинку. Фотозона поки що маленька, а 19 грудня вона буде значно більша. Після цього святий Миколай і Снігуренька зустрілись з підприємцями міста, а потім з подарунками від підприємців побували на блокпостах і привітали наших захисників з Днем Святого Миколая. Міша Тодра вам суші передає. Тут цукерочки кожному, так, вам. Цукерочки з Новими роками. Моя мама зв'язала носочки тепленькі, щоб вам було тепло. Підприємці вам приготували такі невеличкі подарунки. Це Тодоров Міша суші вам пригостити з Миколиками. Це дрова. Це квадрат хот-доги. Хот-доги, вони гарячі, тому їсти їх, будь ласка. Це нам з Миколики дівчата робили. Шкарпетки. Шкарпетки в'язані, щоб вам було тепленько. Щасливих свят! Святого Миколая! Безумовно, святий Миколай зробив це свято. І ще дякуємо за ідею Ольги Мельник. Всі вони працюють у соціально-психологічному центрі. Але у них були і помічники. Їм теж треба подякувати. Кафе «Дрова», кафе у «Сіті Квадраті», кафе «Астон», підприємець Тетяна Кузнєцова, працівники КП ЖКЦ, які встановили маленькі ялинки для фотозони. Окремо дякуємо за прикрасу ялинки та за другу фотозону, яка з'явиться 19 грудня, культ працівникам міста Славутича. І, безумовно, поліція, яка супроводжувала святого Миколая.